З гранатомета стріляли вночі в Києві на Печерську. Пошкодили будівлю Київміськбуду. Поліція кваліфікує пригоду як хуліганство. Про це новинам на першому розповіла речниця головного управління Нацполіції Києва Оксана Блищик. За її словами, повідомлення про вибух надійшло до відділку о 2-й ночі. Поліція відрядила оперативно-слідчу групу. Під час огляду навпроти через дорогу біля будівлі виявили відстріляний тубус гранатомета. Зі знищеним маркуванням його відправили для проведення експертного дослідження. Правоохоронці також вилучили запис з відеореєстратора з автомобіля, який зафіксував момент пострілу, а також переглянули уже записи з камер відеонагляду, на яких зафіксований невідомий чоловік, який підійшов, зробив постріл і втік у двори. Прокоментував нічний обстріл і заступник голови Служби безпеки Віктор Кононенко. За його словами, в будівлі на вулиці Суворова, куди влучила граната, розміщено декілька установ. Зараз з'ясовуємо об'єкт, тому що є питання, куди ж все-таки стріляли. Кримінальне провадження відкрите Національною поліцією, як мені доповіли, по ознакам складу злочину, передбачено 296 частиною 4 Кримінального кодексу України. Ми також працюємо. Київміськбуді переконані, цілили саме в їхній офіс. Конкуренти намагалися пошкодити роботі. Таке розказала новинам на першому прес-секретар компанії Ольга Марченко. Київміськбуд розцінює даний інцидент як прояв нечесної конкурентної боротьби. Наголошуємо, що роботи підприємства здійснюються у звичайному режимі. І також запевняємо інвесторів, що подія жодним чином не вплине на виконання компанією своїх зобов'язань.